Дипукара, нам це пам'ятаємо. Судова влада, країна без справедливого суду приречена. Медіа, чи це не єдиний механізм контролю так тримати? Міжнародна спільнота, західні партнери, чи не найголовніші каталізатори прийняття позитивних для України рішень? Ну і суспільство, це ефективне правосуддя у справах нападів на активістів, це чи не найважливіший тест не тільки для влади, а для всього суспільства на сьогодні. Ось.